Дорогі друзі, дорогі українці, хотів би вас привітати з Різдвом Христовим і Новим роком. 2023 рік був непростий для України. Це був рік мужності, стійкості. Хотів подякувати нашим Збройним силам, всім нашим українцям, що ми його разом прожили. Ми прожили разом і тривоги, ми прожили відсутність світла і багато чого іншого. Але ми вистояли, ми рухаємося вперед. Ми відкрили Чорне море для себе, нас очікує європейські перспективи. Тобто, я думаю, що 24-й рік – це буде рік перемоги, рік наших здобутків. Тому хотів вам побажати всього самого найкращого, здоров'я, впевненості. Все буде Україна!